Захистити циркових тварин від жорстокого поводження. Саме цього вимагають громадські активісти. На їхню думку, попри заборону використання звірів у пересувних виставах, одеський цирк продовжує приймати заїжджі трупи з тваринами. Цієї суботи активісти планують провести чергову зоозахисну акцію. Закликатимуть містян не ходити на вистави з тваринами та не спонсорувати жорстокість. Це приурочено к тому, що ми проти того, що тварини знаходяться і конкретно в цьому цирку, в Одеському государственному, і по всій Україні. На думку активістів, державі також необхідно на законодавчому рівні заборонити комерційне використання свійських тварин. Свійська тварина має жити або в істотних умовах, або з власником цієї тварини, для якого вона є більше не розвага, а партнер. А використовувати для розваг – це значить, на мій погляд, і я думаю, що цю думку поділяють багато людей, це значить наражати їх на насильство. Бо тварина не може під аплодисменти виконувати якісь трюки, які для неї не притаманні. Свою акцію зоозахисники планують провести 20 жовтня о 15:00 під будівлею Одеського цирку. Взяти участь закликають усіх небайдужих.